На даху пекарні у селі Кам'янка встановлюють сонячні панелі. Так підприємець Василюн Гурян готується до можливих відключень взимку. Раніше через неструмлення доводилося викидати зіпсовану сировину, розповідає Василюн Гурян. Тістоміс є, є печі, ну все, все. На сьогоднішній день все від світла. Купили ми цей генератор, але генератор це дуже затратно, бо бензини. Бували такі дні, що по 14 годин не було світла в сутки. І я зрозумів, що треба шукати другу альтернативу живлення. І потім прийшов час, і держава почала давати кредити на цей напрямок, на сонячні панелі. І я звернувся, і мені допомогли в цьому, і от сьогоднішнього дня вже встановлюють там. На обладнання підприємець взяв кредит за державною програмою. За 920 тисяч гривень він купив сонячні панелі, інвертор та акумулятори. Завдяки цьому зможе також накопичувати енергію з загальної мережі. Так матиме електрику і в несонячні зимові дні. Не дуже знаю, як воно буде, але у мене є ще місце там на криші. Якщо я буду бачити, що воно добре, воно корисне, то я буду додати панелі. А на сьогоднішній день не знаю, хоча б частину, хоча б мені, як будуть виключати світло, би я в такий момент би я міг собі, ну, би міг би не переживав, що світла нема. Я багато в роз'їздах, і тут дружина не справляється, а так я буду більш спокійний. У цій же громаді в Старому Вовчинці встановлюють новий твердопаливний котел для ліцею. Тут навчаються понад 270 учнів. У ліцеї є електроопалення. За минулий опалювальний сезон на електрику витратили понад 5 мільйонів гривень. А з твердопаливним котлом очікують витратити приблизно 2 мільйони за сезон. Уже років 10 у нас діяло електроопалення, система електроопалення. Вона себе, ну, чесно сказати, зі сторони комфорту достатньо виправдовує. Тому що дійсно зимою у нас дуже тепло в школі було, комфортно. Але це сторона комфорту, а якщо взяти сторону економічну, то звичайно, що зараз на даний момент, і якщо зважити на те, що ми живемо в стані повномасштабної війни, що в будь-який момент може бути блекаут, звичайно, що має бути альтернатива. У ліцеї вже закупили частину дров для нового котла. До початку опалювального сезону планують завершити ремонт котельні та підключити твердопаливний котел. На це з бюджету громади виділили 1,5 мільйона гривень. Ми демонтували старі котли, демонтували мережі, які ведуть до школи від старої котельні, бо вони вже вийшли з ладу, і закупили новий котел на 500 кВт для твердого палива. Електричне опалення у нас лишається, але вже буде як резервне опалення для опалення школи. Ну і ще крім того всього, все-таки ми в перспективі хочемо, значить, поставити на даху Вовчинецького ліцею сонячні батареї, для того, щоб все-таки користуватися ще дешевшою енергією для опалення цієї школи. Проєкт у нас є. Зараз ми його актуалізуємо і будемо подавати його на гранди. Окрім цього ліцею, усі дитсадки та школи у громаді мають опалення на твердому паливі. Також громада закуповує пальне для генераторів. Вони є у всіх навчальних закладах громади на випадок відключень. Оксана Чміль, Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.